Інспекційний захід відповідно до Віденського документу про заходи довіри та безпеки з багатонаціональною інспекційною групою військових спостерігачів відбувся сьогодні у Херсоні. Військові Збройних сил європейських країн шукали шляхи зменшення загрози виникнення конфлікту з боку Російської Федерації. Дивлячись на загальну ситуацію, що відбувається на Херсонщині, багатонаціональна інспекція військових спостерігачів зробили втішний висновок. В області немає проявів сепаратизму. Навпаки, є співпраця та взаємодопомога не лише від Збройних сил, а й населення регіону. У нас є співпраця з силовими структурами, з військовими частинами. І ця співпраця, ця взаємна допомога і привела до того, що на сьогодні ситуація в Херсонщині, на Херсонщині, в місті Херсоні є стабільною. Ми відстежуємо ті маршрути транспорту, які проходять через територію нашої області. І на сьогоднішній день підкреслюю, що ситуація достатньо спокійна, і ми все робимо для того, щоб її підтримати на належному рівні. Міжнародна група спостерігачів прибула до України під керівництвом Республіки Польща. Місія продовжується під егідою ОБСЄ для того, щоб промоніторити соціально-політичну ситуацію у східних та південних регіонах країни. Головна ціль перебування багатонаціональної інспекційної групи на Херсонщині – спостерігати за діяльністю військових Російської Федерації та зробити внесок у зниження напруженості і підтримку миру, стабільності і безпеки. В цій місії період з 5 по 21 марта приняли участь 77 чоловік із 32 стран-учасниць ОБСЄ. Керівник міжнародної групи військових спостерігачів полковник Мацей Волощик приїхав до Херсону із Польщі. В складі інспекційної групи є ще три представники країни. Також є представники Данії, Фінляндії, Німеччини та Ірландії. Ми не іщемо тих збройних угроз. Ми тут прибули по устраненню озабоченості, це так називається. Заступник начальника Азово-Чорноморського управління Державної прикордонної служби України полковник Анатолій Садовчук доповів, що на Херсонщині під охорону регіонального управління взята територія протяжністю 1200 кілометрів, включаючи Херсонську, Миколаївську та Запорізьку області. За час несення служби вже були факти виявлення оружия, яке переміщали, в тому числі, воєнослужачі Вооружених сил Російської Федерації. Інспекційна група спостерігачів не лише вислухали групу супроводження з українського боку та, зокрема, військових Херсонщини, а й поставили ряд запитань, що їх хвилює. Як от представник інспекційної групи військових спостерігачів із Данії майор Андерс Боргесен цікавився про співпрацю прикордонників Азово-Чорноморського управління та прикордонників Автономної Республіки Крим. Є у вас вже налажене якесь сотрудничество з представителями погранслужби, яка знаходиться и есть в том числе не формальная связь, что касается формальной связи пропуска, то как бы, таких обменов информации и согласования действий средств на сегодняшний день пока что нет. Подібні багатонаціональні інспекційні групи військових спостерігачів будуть знаходитися на території України ще два місяці на ротаційній основі.